селищі Білогір'я на перегоні Шепетівка-Суховоля локомотив скоїв наїзд на 20-річного місцевого жителя. За попередньою інформацією, молодий чоловік сидів на коліях і не реагував на сигнали локомотива. У результаті наїзду потерпілий отримав численні травми та переломи і був госпіталізований до хірургічного відділення Білогірської центральної районної лікарні. Там, власне, його прооперували, і наразі лікарі оцінюють стан молодого чоловіка як важкий.